Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціону Віоліті. Давно не було у нас відео з посилками, я їх, в принципі, не замовляв. Зараз такий час, війна, як знаєте. Ось, не до цього, але побачив один лот, зробив ставку і вона виграла. І зараз з вами подивимося, що ж у нас тут. Ці дані коробочки. Даний коробочці так запаковано, як не сказав би. В описі буде посилання на даний лот, де можна буде прийти подивитися, скільки я його придбав. Придбав не за дуже дешево, ну тут, в принципі, такий ось оптовий лот. Ось така ось велика пакета, велика кількість. Велика кількість чогось. Ось дуже видно по загальному вигляду, що у нас тут та лота годинниками. Годинниками. І ми зараз витримаємо, подивимося, що ж у нас тут прийшло. Як ви знаєте, трошки порозумую годиннички. Так, перше, що у нас випадає, це у нас випадає весна. Жіночий годинник. На ходу чи на ходу не знаю. Щось таке ось похоже на позолоту. Ну, треба дивитися, що є АУ. Так, годинник зоря. Так, не заводиться щось там. Дальше годинник зім. Вже такий в мене був. Секундна стрілка випала. Так, різні кришечки в нас тут. Ну, це лот, в принципі, такий більше під запчастини. Так, ракета. Такий ось у нас мислово, це перебуват механізм. Ну да, от як мені так падає, то будуть у мене ходить. Ну щось, баланс трошки шевелиться. Там у нас відновлені задні кришки. Часи Москва. Потім перевіримо. Часи Восток. Я быстренько так, часи ракета. Непоганий корпус. Часи Луч. О, цікавий. Так, корпус від цього, в принципі, самий годинник жіночий. Так, це у нас Восток. Так, перевірю. Ну, годинник пішов. Вже добре. Так, побіда. Биті. Польот. Бачу, стрілка, в принципі, йде. Зоря під завчасті. Цікаво, це фарбувато. Ось такий ось маленький жіночий годинник. Цікавий. Потім я це все погуглю. Ну і куча різних запчастин. Цвіт. Ось так ось буде замочені. Такий корнавик, кстати. Ракета. Тож такий ось юнацький, можна так назвати, годинничок. Жіночий польот, кстати, перший раз такий мені попадається. Так, це у нас частина. Це ще раз барахолений. Восток. Це все у нас запчастини. Частини запчастини. Ну, такий ось цікавий, кстати, годинничок такий. І ось така ось куча браклетів на запчастини. Ось така ось куча. Потім перевірю. О, кстати, цікавий годинник. Мабуть, Китай. Ось такий годинник. І Casio. Тепер віриться. О, цей годинник, звісно, Rolex. Тут битий корпус. О, годинник олімпійський був. Ну, ось така ось різна кількість годинників на запчастини. Ну що ж, будемо наше відео завершувати. Короткий огляд. Ці лоти рекомендую купляти на аукціоні Віоліті. Переходьте.
що будемо зараз тихенько розбиратися, що робоче, що не робоче, і сортувати. В принципі, до деяких я, деякі годинки я і брав дані лоти. Все, дякую за увагу, не забувайте підписатись, пишіть коментарі, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.